Євангелії від Матея 7, 3, 5 Ісус каже: «Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колодиш у власнім оці не добачаєш? Вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку». Саме це є порада Ісуса Христа, як навчитись визнавати свої помилки. Всі ми знаємо, що помилки – це певні наші невдачі. І звісно, що в таких ситуаціях нам хочеться звинуватити всіх і все. В цьому я добачаю гордість. Ми ж не один раз говоримо собі, як в мене могло це не вийти. Правда полягає в тому, що ми маємо признатися самим собі, що ми не всесильні і недосконалі. Ми є немічні, і нам притаманні помилки. Для цього, щоб визнати це перед собою, потрібно мати чесноту покори. Гордість – це наслідок гріха наших прародичів. Саме тому нам є тяжко визнати свої помилки. Коли Адам і Єва згрішили, то бачимо, що Адам перекидає свою провину на Єву, а Єва – на Змія. Книга Буття 3, 1, 13. Ніхто з них не визнав своєї помилки, бо вони хотіли бути як Бог. Сучасний світ більше говорить нам про гордість, ніж про покору. Все в нашому житті крутиться навколо людини. Коли поглянути на ЗМІ, інтернет чи рекламу, всі говорять, що людина має бути непомильною. Має бути тільки переможцем. Інакше ти будеш невдахою. Отож, потрібно визнати свої помилки і взяти на себе за це відповідальність. А в цьому нам допоможе чеснота покори. Свята Тереза Авільська говорила, що покора – це правда про себе. Цю правду ми знайдемо в Бозі, який найкраще знає життя кожної людини, її наміри та діла.